Традиція готувати пряники на різдвяні свята з'явилася відносно недавно, всього-навсього якихось 300 років тому. А от самі пряники люди навчилися пекти з того моменту, як освоїли перші кулінарні процеси. У більшості європейських народів є національні пряники, відомі як мінімум в країні, а частіше і за її межами. У нас це миколайчики. Виглядали вони по-різному, розписували білковою глазурю, вони були не такі яскраві, як цей миколайчик, тому що тут і шоколад, і білкова глазурь. Розписували і дарували дітям. Ну це на Миколая. А на Пасху і на інші свята дарували пташок, коней. Пряники дуже часто були печатний пряник. Це дерев'яна форма, туди запечатувалося тісто, потім виймалося, і воно мало такий рельєф, і вже по тому рельєфу розписувалося. Своє ім'я пряник отримав завдяки великій кількості прянощів, що входять до його складу. А от прикрашають його білковою масою. Найпростіше – це білок яйця і сахарна пудра. Розтирається, можна навіть не міксером, бо тоді вона крихка, якщо міксером взбивати, розтирати ложкою до білого, так, щоб воно хорошенько було. Далі вже трошки капнути лимонного соку, все, глазур готова. Підфарбувати можна харчовими барвниками, скласти глазур у мішечок і далі вже ваша фантазія. Сніжинки, ялинки, іграшки. Для впевнених у своїх кулінарних здібностях можна спробувати зібрати пряничний будиночок. А ще спробувати власноруч зробити карамелі. Треть каструлі засипаємо сахар, після чого медленно заливаємо водичкою, так, щоб увесь сахар покрився водою. Нагрівайте цукор на слабкому вогні, не розмішуючи, поки він повністю не розчиниться. Після можна вичавити трохи лимонного соку, додати барвники. Потім масу треба налити на силіконовий матрац, такими рухами трохи її остудити і потім моделювати фігурки. Ну, з нього можна зробити сердечко, наприклад, взяти ось так. Отлично. Красота. Перше сердечко є і одразу ложити, поправляти, тому що воно ще м'яке, воно треба застивати. Майстрування солодощів не тільки цікаве, а й корисне. Воно розвиває моторику, і коли от кожен чоловік сам в любому настроении приступает к лепке карамели, она настолько тепленькая, мягкая, и ты можешь слепить, ну, приложи любую фантазию, приложить туда и слепить все, что ты хочешь. И она действительно умиротворяет, расслабляет и успокаивает. А как итог, ты уже можешь съесть вкусную конфету. Або ж подарувати її близьким. Це буде один з найкращих подарунків, який несе тепло ваших рук, гарний, оригінальний і смачний. Анастасія Гречникова, Олександр Височин, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.